Фінальною гонкою чемпіонату світу став чоловічий мас-старт. Перемогу здобуває Йоханнес Бьо, для якого це третє особисте золото у Нове Місто. У норвежця одне штрафне коло. Срібним призером з нулем стає Андрейс Растергуєвс. Для латвійського біатлоніста це перша медаль в кар'єрі на чемпіонаті світу. І першу медаль як на цьому чемпіонаті, так і в сезоні здобуває Кантен Фійон Майє. У француза одна хиба на вогневому рубежі і бронзова нагорода. У квітковій церемонії Тар'єй Бьо, Фабієн Клод та Якоб Фак. А ось невдалою виявилась гонка для минулорічного чемпіона мас-старту Себастьяна Самуельсона. 23-та позиція і 5 штрафних кіл. На 20-й позиції закінчив гонку Антон Дудченко, який мав одну хибу у пасиві, і 27-й Дмитро Підручний, у нього 4 штрафних кола.